Знову здорожчає. Ціну на газ та опалення народні обранці планують підвищити вже восени. А все задля залучення додаткових коштів на підготовку до опалювального сезону. Як на такі зміни реагують прикарпатці? Наша Вікторія Резун розкаже. Підготовка до опалювального сезону – не єдина причина можливого підняття цін на газ та опалення. Нестача робочих кадрів на підприємствах також впливає на тариф. Вони їх просто не можуть знайти, не можуть утримати. Відповідно, що вони будуть робити? Підвищувати зарплату для того, щоб утримати існуючих і, можливо, привабити нових. Це буде напряму трансльовано в тариф. Тобто це затверджено, вони це показують. Експерти кажуть, від підвищення тарифів виграє економіка. В цьому є логіка. Це, як мінімум, стане інвестиційно привабливою наша галузь. А це означає, що будуть притік нових грошей. Можливо, в довгостроковій перспективі це оздоровить ситуацію. Я розумію, що це буде мати великий соціальний резонанс. Герман із Харківської області. Чоловік не розуміє, чому потрібно підіймати тарифи на газ та опалення. Я живу в Харківській області, там добувають у нас газ. Там його дуже багато. Тобто нам би вистачило на всю країну. Я не знаю, я не знаю, який видобуток у нас там електроенергії чи газу. Я впевнений, що нам вистачає, щоб ми самодостачали. Прикарпатці можливе підняття тарифів обурює. Це зайві гроші треба платити. Багато людей, у яких немає роботи. З чого платити? По-перше, негативно, тому що так як я не маю роботи, можна виїжджати за кордон. Буду старатися, щоб платити. Чи почнуть діяти восени нові тарифи на газ та опалення, поки невідомо. Все залежить від рішення народних обранців.